Так, чуваки, всем приветик, и сегодня прохожу Subway Surfers, погнали. Так. Опа. Так. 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 Батько возив її до лікарів та психологів, але ніхто не міг допомогти. Він навіть передавав дівчину в монастир за кордоном, чим лише погіршив її психічний стан. До її манії роздягатися перед людьми додалося ще й самопочування. Йопта! Стой, дверь твою! Так. О. Так. Стой. Так. Так. Досить нам не усвоїти.